Що уважно слухати, перечитати цей фрагмент, то тут гріх прирівнюється до боргу. Гріх як борг. Чому гріх як борг? Тобто я згрішив, значить я довжний. Як це можна розуміти? Ми коли теж молимось до Бога, то говоримо, прости нам провини наші, але це теж значить, прости нам борги наші, які ми прощаємо тим, хто довжний нам. Тобто в притчі сьогоднішній, в розповіді Ісуса чітко говориться про те, що співслуга не міг пробачити борг, дусив його, причепився. Як це є, що гріх прирівнюється до боргу і по ідеї те, що ми коли грішимо, ми є боржниками. Ми є боржниками Бога і ми є боржниками один одного. Про що тут йдеться? По ідеї, так як Бог задумав цей світ в задумі Божому, все, що мені дано, воно мені дано для того, щоб це розвивати, щоб це примножувати і щоб цим ділитись, щоб цим служити. Тобто Бог мені дає життя для того, щоб я ріс, пам'ятаєте, притчу про гірчичне зерно. Тобто ми є відповідальними, щоб рости, а не деградувати, а не спиватись. Ми є, Бог нам дарував життя, щоб ми розвивалися, щоб ми росли. Це наш обов'язок. Коли ми цього не робимо, ми протринькуємо, вибачте, може це не літературно, але протринькуємо своє життя. А ми зобов'язані по нашій природі, щоб ми розвивалися. Тому що коли ми розвиваємось, ми можемо більше один одному дати. Пам'ятаєте притчу про таланти? Один отримав два, другий п'ять. А Господь потім запитався, прийшов і той каже, от мої два, я придбав ще два. Той говорить, от ти мені дав п'ять, я придбав ще п'ять. А той говорить, ти мені дав один, і я закопав. А чого ти закопав? Чого ти не розвивав? Тобто ти довжний. Ти маєш розвиватись. Це твоя природа. Ти маєш примножувати. Таким тебе створив Господь. Він вклав в тебе життя. Він все створив, всі умови створив, щоб ти ріс, щоб ти примножував. Пам'ятаєте притчу про виноградарів? Він нам дав наше життя для того, щоб воно приносило плоди. А коли ми цього не робимо, то ми обкрадуємо. Ми злодії тоді, якщо ми не розвиваємось. Ми пропускаємо це все. Тобто гріх, по ідеї, це коли я зловживаю благами. Я зловживаю. Тобто я не розвиваюся, я не примножую. Подивіться на будь-який гріх. Там гріх говорити погано про когось. Тобто замість того, щоб я благословляв, щоб я молився, щоб я примножував, то я говорю зло, я нарікаю, обмовляю, осуджую, і таким чином світ обкрадую від світла, від благодаті, навіть свого ворога обкрадаю, замість того, щоб молитися, благословляти. Ісус говорить, благословляйте своїх ворогів. Якщо я цього не роблю, то я злодій теж. В сенсі злодій. Я не роблю своєї частини. У нас буває так, що нас навчили, що ти, якщо згрішив, то ти зробив якесь зло. І треба Бога перепросити. Але ми дуже рідко, напевно, дивимося на це, що коли ми грішимо, ми обкрадаємо Бога, обкрадаємо один одного, з тих благодатей і дарів, якими ми могли би один одного обдарувати.
Тобто ми покликані, наше життя так створене і задумане, щоб я всіми тими талантами, якими Господь мене обдарував, щоб я ними вам служив. Це не є екстра щось. Це не є щось понад. Ми з вами так задумані Богом, щоб кожен із нас служив один одному тими дарами, які ми маємо. Якщо ми цього не робимо, тобто ми зловживаємо, обкрадаємо, якось, можна так сказати, нехтуємо тим даром, який ми отримали, деградуємо. Навіть наше тіло, воно храм Духа Святого. Чим довше ви будете в доброму стані, тим більше ви зможете послужити один одному. Тобто навіть тіло є нам дано, щоб ми про нього турбувалися. В одному місці в Євангелії говорить Господь: «Як я тобі можу дати багато, якщо ти навіть замало не можеш взяти відповідальність?» Тобто для мене це завжди відповідальність за мене, за моє тіло, за те, щоб воно було світле, здорове, для того, щоб служити цим тілом, яким мене Господь обдарував. І тут є питання, властиво, коли хтось курить, зловживає, алкоголь заїдає, роз'їдає і так далі. Тобто скорочуєш собі життя, а через це ти обкрадаєш тих, кому би міг служити як здоровий. Розумієте, гріх – це злодіяння в тому сенсі, що я замість того, щоб той дар, талант, час використав на те, щоб зростати, щоб ставати мудрішим, глибшим, обкрадаю. От розмовляв сьогодні з одним вчителем, який навчає в школі, і ділився, наскільки діти в важкому стані знаходяться, що він їм дає прості завдання, а вони не є в стані на ці прості завдання відповісти. Кросворд якийсь, вони не знають, що таке кросворд. Тому що їхні мозги вже працюють, по ідеї, вони в інтернеті, в мобільниках. І вони, можливо, властиво, свої таланти, може, навіть і не розвивають, а якось їх просаджують. Тому гріх ранить, мій гріх, він ранить теж вас. Тобто, коли я не роблю щось, не розвиваю свій талант, а зловживаю часом, чи тілом, чи розумом, чи душею, духом, не стаю світлішим, добрішим, я вас обкрадаю, і я стаю вашим боржником. Так може бути чоловік і жінка один одному боржники, бо ви покликані обдаровувати один одного. Батьки, їхнє завдання – дітей любити, поставити на ноги. Дитина має мати чоловіка і жінку, які батька, тата і маму, які люблять і обдаровують собою. Це довг. Тобто це борг, це завдання батьків любити дітей. Потім діти, коли стають, їхнє завдання, їхній борг – це шанувати, це бути поряд старими батьками. Священники, якщо ми стаємо на дорогу священства, це наше завдання служити, отримавши помазання священного служіння. А ми, як кожний християнин, так насправді, ми нашим обов'язком є нести світло, нести мир, нести сіль землі, тобто нести добру новину. Це наш обов'язок. І якщо ми цього не робимо, ми є довжниками. І таким чином гріх – це борг, тому що Бог дав нам життя, дав нам талант,
щоб ми його розвивали і служили, а коли ми його не розвиваємо і не служимо, ми стаємо боржниками. Добра новина властиво заключається в тому, що Господь нам прощає борги і вчить нас пробачати, але сповідь або повернення, навернення полягає в тому, що коли я усвідомлюю, що я зробив зло, яким обкрав вас, я приймаю рішення, в якомусь сенсі це компенсувати, направити, направляти, тобто накерувати своє життя на зміну, щоб я перестав бути злодієм і боржником вашим, а став тим, який розвиваю ці таланти і дари і обдаровую вас ними.